Вітаю, друзі! Я Олена Вострова, і це проект «ІПСО». Зі мною в студії, як завжди, полковник Збройних сил України Тарас Дзюба, головний спеціаліст управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Тарасе, вітаю! Вітаю, пані Олено! Ну що ж, в ці дні ми відзначаємо День Незалежності нашої країни, і це якраз ті дні, коли ми можемо ще раз усвідомити і ще раз переосмислити, за що ми воюємо, що таке наша незалежність, що значить бути автономними, вільними, за що ми боремось. І ми прекрасно розуміємо, що в цій війні ми маємо зберегти Україну як народ, як людей, тому що Україна – це перш за все люди, зберегти Україну як суверенну державу і, звісно, зберегти її в тих межах, в яких вона існує в міжнародно визнаному праві, ну, тобто в міжнародно визнана спільнотою міжнародною. Ну і ми маємо, напевно, з величезною вдячністю і величезним такою пошаною і величезною повагою ставитися до тих, хто зараз виборює нашу незалежність на фронті. Я думаю, що сьогодні ми поговоримо і про фронти, і про те, яку інформаційну складову вони мають, тому що супроводжує ворог все це інформаційне ційними кампаніями. І, напевно, почнемо з якогось загального огляду, з 2014 року навіть, можливо, і зробимо такий, як екскурс невеличкий в історію, в те, як ми боремося за нашу незалежність, саме на інформаційному полі. Пані Олено, я відразу від імені тих, хто захищає сьогодні нашу Україну, хотів би попросити наших глядачів і слухачів, щоб в жодному разі не нехтували сигналами повітряної тривоги в ці дні. Тому що ну, у ворога завжди є наміри, особливо з прив'язкою до наших державних свят, у нього ці наміри зростають. Апетити зростають і можливі дійсно і ракетні удари, і авіаційні удари, таке і інше. І знову ж таки хотів би попросити, що при роботі засобів протиповітряної оборони в жодному разі не виставляти результати цієї роботи і результати там відповідних наслідків цих можливих авіаційних та ракетних ударів. Ну, цікаво, що деякі військово-політичні оглядачі і аналітики, ну, зокрема, то Олександр Ковленко, говорять про те, що якщо Росія навіть і наважиться в ці дні робити якісь обстріли, то це не буде чимось більшим, ніж це було раніше, тому що недостатньо у них потужностей. Чого очікувати? Ну, тим не менше, у нас є дуже така сумна і трагічна практика вже остання, це Чернігів. В минулу неділю, коли ракета влучила оперативно-тактичні балістичні ракети «Іскандер», влучила прямо в центр міста, і, на жаль, там загинули люди, багато поранених було. А потім, після цього, була публікація заступниці міністра оборони пані Ганни Маляр про те, що декілька повідомлень в засобах масової інформації призвели до 5 авіаційних ударів по одній з наших бригад, яка зараз на напрямку ну, того, що називають всі контрнаступи, ну, на одному з основних напрямків знаходиться. Тому така практика є. І ну, ми маємо повідомити. Ми не знаємо докорінно, скільки, які удари можуть бути, але можуть бути будь-яка, ну, будь-яка подібна ситуація, вона небезпечна для, перш за все, для цивільних людей. Ну, тому так, друзі, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, не створюйте скупчення у місцях, які ви захочете відвідувати. Напевно, краще все-таки якийсь час присвятити тому, щоб побути в безпеці, побути з родиною десь, не ходити туди, де дуже людно. І цікаво, що і росіяни святкуватимуть, так би в лапках, так би мовити, 24 серпня, наш День Незалежності, вони от принаймні отримали повідомлення про те, щоб не виходити на робочі місця в цій башні міністерств Москва-Сіті. От, да, получили розпорядження руководства не прибувати в свої кабінети 24 августа в День Незалежності України і працювати удаленно. Українські і так далі там націоналістичні праздники стали красними днями календаря російського чиновника. Ну, от такі от повідомлення йдуть з-за поребрика. Тобто, я так... Можемо порадити їм включити ще гімн України і прикласти руку, встати, коли він буде звучати.
Ну що ж, тоді, можливо, війна швидше закінчиться. Це точно. Ну, що ж, пане Тарасе, давайте тоді почнемо з все ж з короткого такого екскурсу в історії інформаційної війни України, Росії проти України з 2014 року, от якими були найпотужніші удари Росії, яких вона досягала при цьому результатів. Давайте, ну такий короткий екскурс в історію. Тут, якщо починати історію взагалі інформаційної війни Росії проти України, то вона не припинялася жодного року. В якому б ми статусі не були, ну, можливо, трошки менше, коли ми були в складі тієї чи іншої російської або радянської імперії. А все і весь інший час ця інформаційна війна в різних формах вона була постійна. Ну, тим не менше, повертаючись до 2014 року, от цікаво було подивитись зміну російської соціології. Якщо до квітня 2014 року позитивно, ну або навіть гарно, до України відносилось 60-70% росіян, то починаючи з квітня 2014 року відразу на 20% воно впало вниз. І на сьогодні, от ми колись на нашу програму вже називали цю цифру, близько 80% це погано або дуже погано відсотків росіян відноситься до України. Що стало причиною? Причиною стали події Майдану, причиною стала зміна влади в Україні у 2014 році і розворот вектора зовнішньої політики на Захід. Причому найцікавіше, що це зробила не нова влада, ну, не люди, які прийшли до влади в результаті перемоги Майдану, а це до цього два роки Мін'юст, Мінекономіки, уряду Януковича, за часів президентства Януковича, вони готували всі програми, які наближували нас і ну, давали можливість отримати відповідне підтвердження нашої заявки на вступ до Європейського Союзу. Це, відповідно, не подобалось дуже нашому ворогу. Ну, однак, там Янукович, напевно, там Сазаровим завіряли, що все буде добре. Ну, однак, коли почалися події, вже пов'язані з підписанням відповідних угод з Євросоюзом, пам'ятаєте, був такий абсолютно мирний студентський Майдан, там кричали, там діти, Янукович, підпиши студентів, у яких з'являлась можливість вже нормально вчитися, нормально їздити в країни Європи. Ну, і там ні жодної агресії на тому Майдані не було. А от коли в останню ніч перед підписанням думка нашого тодішнього президента, втікача і зрадника України змінилася, і він вирішив не підписувати цю угоду, от після цього вже Майдан набув зовсім інших обертів. Ну і після того, як побили дітей, тому що українці так, таке не прощають. Після того, як побили дітей, мільйон людей в Києві, і після цього вже все почалося, все закрутилося. І тоді зовсім інший вектор вибрав наш ворог. Тобто він вже зрозумів, що він не зможе тримати ситуацію в Україні під контролем. І він почав переводити всі відносини на такий мілітарний рівень. Тобто вони почали готуватися саме вже до застосування, в тому числі, і Збройних сил. Спочатку там гібридна війна, ну і врешті-решт. З 24 лютого минулого року ми отримали повномасштабну війну, повномасштабне вторгнення. Для цього перше, що вони зробили, от якщо брати інформаційні операції, інформаційні кампанії, вони створили з нас образ ворога для російського суспільства. Тож, ну, треба навчити, щоб росіяни в нас стріляли, в нас вбивали. А тут, бачите, 70% гарно відноситься. Ну, так. Що для цього було зроблено? Для цього була показана їм загроза. Росіянам загроза. Раніше нам приклеїли ярлик меншовартості в фільмах, музиці, в театрі. А тут вже треба зробити з цієї меншовартості образ ворога. Всі події Майдану були названі як путч, антидержавний переворот, хунта прийшла до влади і так далі, тому подібне. Тобто те, що в російському суспільстві сприймається негативно. Далі. Теза, яка завжди проходить в Росії. Майдан організовувався та фінансувався Заходом проти Росії. Тобто літворний Запад, печеньки на Майдані і таке інше, це все робилось проти Росії. Хто прийшов до влади в Україні? Ну, учитывая то, враховуючи те, що там завжди побідобєсія Другої світової війни, воно присутнє, як один з обов'язкових наративів державної пропаганди. Відповідно, до влади у нас прийшли бандерівці, націоналісти, що майже те саме, що німецькі нацисти в роки Другої світової війни. Далі, знищення в Україні всього російського,
І Захід в Україні створює таку собі антиросію для того, щоб потім щось негативне, негарне робити для проти самої Росії. Це от починаючи з подій Майдану з кінця 13-го, початку 14-го року. Перше, що вони зробили. Тобто треба було різко знизити рівень підтримки і рівень довіри, і рівень позитивного ставлення до України у самих росіян. Для того, щоб йти далі. Зараз продовжимо аналіз, наш такий невеличкий екскурс історичний, починаючи з 2014 року, які кампанії Росія проводила саме проти України, і як ми виборювали нашу незалежність саме в інформаційному просторі. Отже, давайте продовжимо. Давайте продовжимо. Після створення образу ворога, вірніше, навіть одночасно з ним, почала проводитись друга така велика інформаційна кампанія проти нас, вона була вже і для світу, і для Російської Федерації, і для нас. А це міф такий впроваджувався в суспільну свідомість про громадянську війну в Україні. Починаючи з ряду операцій, які там всьому світу показували, намагалися показати, що російських військ в Україні немає, пам'ятаєте, їх там нету, зелені чоловічки, Росія ні в чому не приймає участь. Гражданська війна і все це нав'язувалось. Наступна теза – це те, що на Донбасі цивільне населення, просто звичайні люди, повстали проти антиросійської та прозахідної політики української влади після Майдану. А наступна теза або меседж – те, що Україна військами придушує саме народне повстання, волевиявлення народу, звичайних українців, які мають інші думки по відношенню з тими, хто приймав участь в Майдані. А наступне – бомбілі Донбас, 8 років, тобто жертви серед цивільного населення, навіть діти, розрушення цивільної інфраструктури, зачистки Нацгвардії – все це внаслідок дій Сил оборони України. Воно і зараз продовжується. А зараз вони регулярно роблять спроби, там дискредитація дій Збройних сил України, порушення норм МГП, нами в ході воєнних дій, незважаючи на їх неуспішність, вони це продовжують робити. Цей міф теж про Азов, тому що їх так дуже часто запитують, а хто ж такі нацики? І вони відразу кажуть, а хто Азов? А наступна теза зараз також вона є. Офіційний Київ не хоче йти на діалог з лідерами народного повстання. Тобто ми ж вважали цих лідерів, що вони займаються перш за все терористичною діяльністю, яка створює загрозу для життя багатьох людей в Україні. Це підходить повністю під закон України про боротьбу з тероризмом. А так у них лідери ополченців. От Київ не хоче йти з ними на офіційний діалог. Київський режим. Да, дуже перекликається все з тим, що вони зараз кажуть. Да, що Київ не йде на діалог щодо мирного врегулювання сьогоднішньої війни. А Росії необхідно захистити російськомовне населення в Україні. І також тоді дуже цікаво вони зробили те, що Росія не була стороною конфлікту. Навіть в реалізації мінських домовленостей, коли там тристороння група там засідала, а Росія вона була в ролі стороннього спостерігача. Вона себе так завжди позиціонувала, начебто вона миротворець, вона намагається тут примирити когось з кимось. І вони себе так, в один ряд ставили з Німеччиною, Францією, які тоді теж намагалися допомогти якось врегулювати цю ситуацію. Третя паралельна також інформаційна кампанія – це підтримка антиукраїнських, проросійських опозиційних рухів, політичних партій та громадських організацій, спроба привести їх до влади. Ми всі пам'ятаємо роль Віктора Медведчука в створенні опозиційної платформи «За життя». Саму партію ОПЗЖ, більшість членів якої на сьогоднішній день звинувачені в державній зраді України. І продовжують сидіти і голосувати. Ні, деякі, то ті, у кого немає звинувачення. Да. Далі, роль опозиційних каналів, підготовки населення до непідтримки, як мінімум непідтримки, рішень нашої влади уже щодо оборони України, зокрема. Роль Української Православної Церкви, Московського Патріархата, знову ж таки, відразу правильно сказати, не всіх, але більшості єпархій. Не всіх. Були окремі випадки, коли не політика
Кирила не реалізовувалась ні в проповідях, ні. Ну, ну але тим не менше, там, да, ці окремі випадки, маленькі да. І невеликій кількості випадків, вони тим не менше не призводили до того, що ці єпархії кудись виходили і залишались там, обривали свій канонічний зв'язок з російською церквою. І цілий сон, тут такі легіон експертів, які бігали по різним каналам, і ті ж самі тези, які продукувала російська пропаганда, повторювала вже з наших телевізійних каналів, з наших засобів масової інформації. Вони всі різко пропали після початку повномасштабного вторгнення. Інколи спливають на російських каналах. Були, а потім їх зразу різко чомусь не стало. Ну і одна з улюблених тем – це тотальна корупція в Україні. І пам'ятаєте, був вкинутий такий мем, як «бізнес на крові». Да. Зокрема, проти попереднього президента України і його найближчого оточення. Реалізовувався через журналістські розслідування, інколи справжні, інколи не справжні, з роздмухуванням корупційних скандалів. Далі зв'язок попереднього нашого керівництва безпосередньо з Джо Байденом та з його сином. Що так, також потім обігрувалось різними способами. Панамські документи, публікація. Свинарчуки та компанія, яка оточувала попереднього президента України. Тобто тема корупції завжди у нас негативно сприймається в нашому суспільстві. Дуже негативно. Ну так, але ж і На ній можна гратися без кінця. Але ж і ґрунт ми даємо для цього, на жаль. І ще п'ятий напрямок, все це паралельно йшло. Це масові порушення прав людини, міжнародного гуманітарного права, інших актів міжнародного законодавства України спочатку, після 2014 року. Що виправдовувало дії російських військ та проросійських бойовиків на Донбасі? Вони використовували ці тези, цю кампанію для того, щоб виправдати, що ці люди просто захищають цивільних. Далі, що дискредитувало Україну, українське керівництво, керівництво Збройними силами, іншими суб'єктами сектору безпеки і оборони України? Тобто війна проти цивільних, ураження цивільних об'єктів, цивільної інфраструктури. Разом з цим переслідування опозиції, тобто неугодних владі, закриття каналів і таке інше. Оці 5 кампаній, вони з 2014 року до початку повномасштабного вторгнення реалізовувались повністю, в повній мірі Російської Федерації, там, де тільки можна було. Задіяна була вся система органів, комунікації, починаючи з державних, закінчуючи приватними. Деякі з компаній перейшли в нові. Як змінилася ця динаміка після повномасштабного вторгнення? Ну, тут ще треба, щоб бути повністю вже, повністю розкрити цю тему, то обов'язково ще слід згадати там 3 таких важливих наративи, які Росія придумала вже для обґрунтування. Безпосереднього обґрунтування вторгнення в Україну, початку спеціальної воєнної операції. Перша теза – це дуже цікава. Біолабораторія, начебто ні про що. Але вона дуже-дуже важлива. Чому? Тому що весь світ 2 роки до початку повномасштабного вторгнення жив в умовах пандемії. З масовими жертвами серед цивільного населення від коронавірусу, з закритими карантинними режимами, з обов'язковим вакцинуванням, тобто всі дуже негативно відносились до можливості появи там якихось нових вірусів, особливо, якщо вони можуть бути використані в якості біологічної зброї. Угу. Тобто можна сказати, що певним чином там вони спробували угадати. І що ще погано на той час було, що про біолабораторію, про їх діяльність не знало абсолютно більшість населення. От що вони роблять? Зокрема, з телеканалом «Київ» ми тоді, наше управління, зняли разом з Національною академією наук України чудовий документальний фільм. Він зараз присутній на YouTube-каналі телеканалу «Київ» і на YouTube-каналі управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандуючого, в якому вчені детально, гарно пояснили, а ми зняли, що таке біолабораторії, чому без них сьогодні не можна. І що нема там ніяких ні морських котиків, вони ніякі, не Пентагона, а вони є і вони мають бути сьогодні в нинішній ситуації, яка потребує дійсно там і відповідних аналізів проведення і розробки там нових ліків. Ну так, і досліджень нових, звісно. Однак біолабораторії Пентагона як загроза всьому людству було використано як наратив. Далі, другий наратив, який був використаний, це те, що в Україні до влади прийшли нацисти. Тобто ультраправі режими, вони також негативно сприймаються в світі.
Ультраправі режими, особливо якщо слово є нацизм, це дуже погано сприймається в російському суспільстві. Тобто відразу там викликають якісь там патріотичні почуття, тому більшості людей вони готові вже йти там мочити фашистів, мочити нацистів. І третій наратив – це те, що ми навіть в Бога не так уже віримо. Ми також з вами вже розмовляли про сатанізацію в Україні. Десатанізація. Да, про культ сатани і про необхідність десатанізації. Оце також було придумано для того, щоб ще більше людей налаштувати на підтримку того, що Путін назвав спеціальну воєнну операцію. Ну, а далі 5 основних напрямків, які на сьогоднішній день до сих пір реалізуються і супроводжують всі дії Збройних сил Російської Федерації проти нас. Колективний Захід намагається знищити Росію, тому Росія була вимушена розпочати бойові дії першої. Це захист, а не агресія. Це такий наратив для їхнього власного населення та для всіх, без виключення міжнародних заходів, яких приймає участь Російська Федерація. Ну так, як перетворити загарбника в спасителя, ну власне, так. От так. Ну це чиста технологія вже інформаційної війни. Тобто ми почали, але не ми винуваті, а нас вимусили до цього. Ну так, кращий спосіб захисту – це напад, да? Є така друге, приказка. Той, хто почав війну, він найбільше миротворець. Тобто другий наратив – Росія готова зупинити війну і сісти за стіл переговорів. Чому цього не відбувається? Дуже просто. Захід не дозволяє цього зробити Україні і намагається виснажити Росію. При цьому також гинуть українці. От буквально остання заява по цьому напрямку інформаційної війни проти нас прозвучала вчора з уст чи то двійника Путіна, чи то у них просто звук зламався на БРІКСі. Це було вітальне слово президента Російської Федерації до учасників саміту в БРІКС вчора. І от там ці слова також прозвучали, пролунали, що ну не зрозуміло, ми готові перемовлятися, однак вони не йдуть і при цьому гинуть їх люди. От він цього типу не розуміє. Тобто постійно ця теза зараз постійно лунає. Це 22-го, так? 22-го. 22-го. Росія впевнено перемагає на фронті. Україна не має перспектив. Також теза, яка сьогодні в усіх засобах масової інформації щодня. Зараз це стосується того, що називають контрнаступом. Раніше це стосувалося всіх дій Збройних сил України, таке інше. Надання Україні зброї тільки затягує війну і збільшує кількість жертв. Крім цього, це збитково і неефективно. Ну, також мета зрозуміла цієї інформаційної кампанії, це для того, щоб менше давали зброю і щоб більшою перевага була військ, окупаційних військ Російської Федерації на полі бою. І обов'язкова теза, не теза, а обов'язкова кампанія сьогодні. Україна – країна з тотальною корупцією, яку неможливо перемогти. Крім того, загострення між різними кланами почнеться з початком виборчих кампаній, тому що в Україні завжди є внутрішні конфлікти за владу. Оце разом зараз використовується. Які є ще такі загрози, на які варто звернути увагу, які актуалізовані прямо от зараз? Напевно, більше пов'язані з нашою операцією по звільненню наших територій. Які там проводяться інформаційні кампанії? Ну, дивіться, якщо брати на сьогоднішній день, от найбільш актуальні, то, в принципі, нічого нового за останній місяць практично не змінилося. Тобто, перше, те, що вони проводять, це заходи, спрямовані на доведення всім можливим цільовим аудиторіям, неефективності та недосягнення успіху в результаті нашого контрнаступу, загрози втратити можливість ефективного переходу до оборони, проблем з мобілізацією. І все це на фоні ще з одними цікавими заходами, якими вони показують, що вони зараз створюють ще одну абсолютно нову армію. Під номером 18 вона буде. 18-та загальна військова армія. Тобто уявляєте, як світ сприймає, да? Що там, ну, там або неефективний контрнаступ, або він дуже затягується. Що якщо ми виснажимо повністю наші війська, то чим ми будемо тоді оборонятися? Що мобілізація у нас не відбувається, тому що у нас тотальна корупція в територіальних центрах комплектування, не хочуть йти люди. А в цей же час Росія ще посилюється тим самим, що створює ще одну армію. Насправді все це не так. Однак для їх населення це заходить.
І інколи вони використовують знову ж таки свої можливості, свої центри сили, там фабрики думки в країнах Заходу, і інколи такі статті мають місце навіть і в впливових провідних західних засобах масової інформації. Щодо наративів, які пов'язані з начебто провалом або неуспіхом того, що називають контрнаступ, то ми пам'ятаємо цю статтю у Washington Post, яка теж і зараз теж лунають певні сценарії того, як закінчити війну. Тобто Захід постійно про це говорить, постійно обговорюють цю тему. І які тут наративи вкидає саме Росія? Які з тих наративів, які ми бачимо на Заході, в західних медіа і ЗМІ, є саме російського виробництва? Ну, в західних медіа і ЗМІ зараз навпаки. От останні публікації буквально цього тижня, вони пояснювали, що ніяких неуспіхів там немає. Воно все правильно йде, єдине, що ніхто ж і не думав, що все буде швидко. Але все йде правильно, якраз ефективно. Достатньо. Про це сказали відповідні посадові особи, військові експерти і в США, і в Великій Британії, і в Німеччині тощо. А єдине, що була стаття така в «Нью-Йорк Таймс» про те, що там була певна критика того, що ми дещо розосередили наші сили, а треба навпаки було їх зосередити на одному напрямку, тоді все це було б ефективніше і швидше. Слово неефективне, слова такі як неефективне використання нашого угрупування військ, вони були взяті за основу, ну і далі вже російські ЗМІ все це спотворили з точністю до навпаки. Демонструючи там якимись тактичними успіхами, які інколи бувають в кожному бою. Там бой, коли триває, то там ініціатива часто переходить там від однієї сторони до іншої. От вони показують те, що у них, можливо, вдається, якщо подібних кадрів немає, вони їх придумують або створюють, або беруть наші, перефарбовують на свої. Ну і відповідно вкидають уже там солідні такі поважні думки провідних західних засобів масової інформації. От цікаво, що республіканці зараз Байдена дуже критикують за те, що він дає не ту зброю, вона трошки неефективна. Треба давати зброю якогось іншого вже рівня, іншої якості, яка навпаки змогла пришвидшити процес звільнення територій наших. Я так думаю, що це такий дуже правильний наратив, який ми теж маємо підтримувати. Ну, звичайно, це абсолютно правильний наратив. Ми відразу сказали, яка зброя потрібна. Потрібні ракети оперативно-тактичні, як мінімум там середньої дальності. Потрібні літаки, авіація для того, щоб завоювати перевагу в повітрі і далі забезпечити, створити умови для виконання завдань сукопутами угрупуваннями військ. Ми про це казали з самого початку, напевно, повномасштабного вторгнення, про те, що нам треба. А з чим пов'язаний той наратив, от теж нещодавна публікація була в західних медіа, про те, що є начебто три сценарії завершення війни. Перший – це коли Україна зупиняє все, просто перестає боротися. Другий – це коли вона там поступається чимось. Ну і третій – це коли продовжується така виснажлива, довга війна на виснаження, яка насправді дуже вигідна Путіну, тому що зрозуміло, що у нас немає такого мобілізаційного потенціалу. І чомусь не розглядається оцей третій, четвертий, точніше, сценарій, що війну треба перетворити в високотехнологічну і надати такого рівня зброю, щоб можна було зробити це швидко. Бо немає у нас стільки ресурсу і потенціалу, та й в Заходу, напевно. І це дуже дорого так довго вести цю війну виснажливу. Чому на Заході ще й досі хтось використовує наратив, що начебто Україна може просто зупинити і організувати якесь, здачу, перемир'я, капітуляцію, по суті? А я, наприклад, не розумію, чому там взагалі розглядають такі варіанти. А вони їх влаштовують саме? Я відчув від наших експертів, що Заходу на нас вже начхати, вони навпаки розвивають свої збройні сили, але вибачте, тут теж таким експертам треба сказати, і за скільки Польща, наприклад, там на 100 чимось тисяч збільшить свої збройні сили, за скільки вона їх оснастить, часу, я маю на увазі, як мінімум, підготує, тому що там лунало, що Польща там збільшує значно свої збройні сили, і інші країни Балтії, так, звісно, вже. Крім нас, ніхто не має сьогодні досвіду, як треба воювати з Російською Федерацією. На сьогодні реально це дуже непросто, це воно звучить так, да, що ми там розмазали там другу армію світу, там в ряді операцій. Ні, воно насправді не так все просто. Воно дуже просто про це сказати, але дуже важко це зробити.
І знову ж таки, тут дуже багато несподіванок буде для кожної країни. Ми також починали повномасштабне вторгнення, коли там були тільки розвідувальні, там одиниці були ударних безпілотників в Російській Федерації. На сьогоднішній день там оборонно-промисловий комплекс Росії на повну катушку працює. І тому нам дійсно все це треба для того, щоб ми були більш високотехнологічні. Ну, власне, так. Напевно, тільки з технічною перевагою ми зможемо подолати ту навалу. Тому сценарій, коли Україна зупиняється і війська Російської Федерації виходять на кордони НАТО, я думаю, це нікого не влаштовує. Ну, нас, перш за все, тому що ми не збираємося нікому віддавати нашу територію. Ну, тому і дуже дивно читати такі сценарії. Пане Тарасе, ми продовжимо говорити вже про більш актуальні наративи і інформаційні кампанії, які Росія проводить прямо зараз. Пане Тарасе, давайте зараз проаналізуємо ті актуальні інформаційні кампанії, які от прямо зараз розгортаються в інформаційному просторі, які Росія проводить як у себе там на Росії, так в Україні, ну і на Заході, звісно. Ми вже сказали, що нічого нового за останні тижні у них не з'явилося. Тобто, перше, це повністю дискредитація наших результатів, наших дій України, Збройних сил України, наших партнерів щодо постачання зброї, таке інше. А друга паралельна де не менш важлива, а то і більш важлива інформаційна кампанія в світі. Це вже не тільки там в нашому середовищі інформаційному, або в інформаційному середовищі Росії, це більше в світі. Це те, що альтернативи перемовинам для завершення війни немає. 22 серпня на БРІКСі про це в чергове там підтвердили вже безпосередньо лідер Китаю Сі Цзіньпінь та президент Південно-Африканської Республіки Рамафоса. От вони вийшли спільною заявою, там де лідер Китаю подякував за те, що скільки африканські країни зараз роблять для того, щоб мирно закінчити війну. Сказав, що він їх повністю підтримує, що вони будуть разом над цим працювати вже в усіх міжнародних організаціях на будь-якому рівні. Тобто Китай об'єднується з Африкою, я так розумію, БРІКС має потенціал для розширення, і вони там збираються займатися, туди планують так, включити хтось... Іран. І в той же БРІКС входить і Бразилія, у якої також своя власна ініціатива була. Там у кого ще була? У Саудовській Аравії там буде ще власна ініціатива. Вони її ще не сформулювали мирно, але буде вона також. Тобто це формується такий блок миротворців? Формується блок миротворців з Російською Федерацією, в тому числі, яка продовжує бойові дії, обстрілює наші міста, знищує наших цивільних і намагається досягти всіх своїх цілей, визначених спеціальною воєнною операцією. Такий цікавий миротворчий блок. Да, ну і при цьому ми отримуємо повідомлення про те, що Китай постачає Росії все-таки військове обладнання, і гвинтокрили, і дрони, і багато чого ще. Тобто підтримує Росію і надає їй військову допомогу і підтримку. Ну, про це пишуть засоби масової інформації. Ну, власне, так. Ну, от. Я так розумію, що офіційні джерела це не підтверджують. І поки що зберігається наратив, що Захід не бачить, що Китай надає якусь військову допомогу Росії. Так, да, можливо, це для того, щоб не було ще більше ескалації на сьогоднішній день в світі. Можливо, що так воно і є. Тому що якщо там разові якісь поставки були виявлені, ну масового, там китайської зброї ми не бачимо. Мавіки у нас і у них є. І переробляють і у нас, і у них під ударні дрони. Ну так, і те, що дослідження показує, що Китай є найбільшим таким, якби, 3D... помічником для обходження санкцій. 3D-принтери, там, де роблять відповідне обладнання, відповідні аксесуари там, для боєприпасів, воно теж Китай продає туди і туди. Ну, по тому можна казати, що так, а можна дійсно почекати вже реальних підтверджень, щоб чи є китайська зброя або китайські товари військового призначення. Ну, принаймні, все починається з якихось публікацій в ЗМІ, зазвичай. Далі, третій напрямок – це посилення впливу Російської Федерації. От буквально цього літа це почалося на міжнародну політику. То вони спочатку філософствували з приводу глобального півдня, там, Нібензе там намагався щось кричати, там просувати через Раду безпеки ООН. Це у нього абсолютно не вдавалося. Однак, буквально у серпень місяць, міжнародний саміт в Санкт-Петербурзі, Росія-Африка.
В ці дні проходить саміт БРІКС, почався 22 серпня. 9-10 вересня Росію запросили на саміт в форматі G20, там найвпливовіших країн світу. Ми поки що працюємо над запрошенням туди, наша дипломатія. А РФ вже туди запросила. РФ вже запросила. Да, а як ви це розцінюєте? Як ви це взагалі аналізуєте? Що це означає? Та я не знаю, як це аналізується. Ну, ми не входимо в двадцятку, там Індія просто сказала. А РФ в двадцятку входить, і ніхто звідтіля не виганяв. Ну, але ж попередні їхні зустрічі обходилися без росіян. Ну, тут, власне, саміт. Країна, яка проводить саміт Індія, вона, в принципі, може визначати доцільний список учасників. Я думаю, що, можливо, там якісь розмови з Путіним будуть і щодо завершення відповідної війни з Україною. Ну, але ж Путін не збирається її завершувати, і це ж видно. І по тим аналізам, які проводяться і всередині країни, ну, і з зовнішньої аналітики. Поняла. Тим не менше, Індія запросив. Офіційно запросив. Підтвердження участі у Росії є. І тепер цікаво, що 22 серпня на БРІКСі Путін запросив всі країни, які приїхали на цей саміт, в Південну Африку, відвідати форум. Східноекономічний форум, який відбудеться 10-13 вересня у Владивостоці. Тобто відразу після 20-ти. Я думаю, що всім, хто зараз на БРІКСі, їм дуже цікаво, які рішення були на 20-ті. Тому Росія от починає знову ж таки виходити на перші ролі в міжнародній політиці. Як мінімум для тих країн, які в чомусь зацікавлені в самій Російській Федерації. Ті ж країни Африки, які зацікавлені в зерні, в енергоносіях та в певному обладнанні. Ті ж країни Латинської Америки, ну і такі. Те, що Путін підсилює намагається підсилювати свій вплив. Ми говоримо про ізоляцію Росії, а відбувається з точністю до навпаки. І от Пригожин зараз от знайшовся в Африці. Він там записав вже якесь перше відео після так званого заколоту. І це стає якби так очевидним, що весь той заколот, напевно, був постановочним, який дозволив просто Путіну передислокувати Вагнер на кордони з НАТО і там тепер їх кошмарити. Ну і другий, напевно, це виявити таких нелояльних до себе військових, генералів. Власне, от повідомлення отримала про те, що Суровікін начебто все. Тобто відсторонений. Там почалося все з того, що він десь зник з інформаційного простору. Ну і зараз от такі от вкиди робляться про те, що його відсторонено. Тобто такі дві функції начебто цей заколот виконав. Я думаю, що нам можна вже такі дуже цікаві детективні бестселери робити з приводу тих обґрунтування всього того, що відбулося. Ну, по-перше, Суровікін і Пригожин – це один клан, це одна банда, це подєльники в ділах, в справах там на африканському континенті. Тому, ну, я не думаю, що Пригожин сливав Суровікіна. Я думаю, що там дійсно є конфлікт між Пригожиним, Шойгу, Герасимовим, Суровікіним, Теплінським з іншої сторони. Що Шойгу з Герасимовим не дають розвиватися, є інші погляди. А що є вже інші нові еліти в Російській Федерації, нетрадиційні, які точно так же хочуть воювати проти нас і проти колективного Заходу, але вже хочуть робити це на перших ролях. І от конфлікт цих еліт відбувся. А з нього просто витягли максимум офіційна російська влада. По Пригожину вони подивилися, вагнерівці їм треба? Треба. Для чого треба? Тому що там, де не можна на себе брати відповідальність за вбивство тих же самих громадян різних країн Африки на відповідних приїздках, для того, щоб впливати там на ту чи іншу політику, щоб підтримувати політику диктаторів. А Вагнер, як ЧВК, може це зробити. Ну, власне, тому вони сказали, що буде продовжуватися рекрутинг в ряди найманців Вагнера. Зеків не можна брати в офіційні Збройні Сили Російської Федерації. Це заборонено у них до сих пір. Вони працюють над змінами законодавства. Але ким тоді сформувати позиції наших військ? А от Вагнер може таке робити. Тобто от для таких цілей Путін витяг максимум з цього демаршу Пригожина. Ну, демарш реально був-то. Він реально був. Ну як, це в постановочних цілях збити шість своїх літаків з вантакрилом? Я не знаю, в постановочних цілях вони знищували свої будинки в столиці. Тобто, ні, тут трошки ми не інше. Знаємо. Будинки в столиці, це зрозуміло, вони і зараз цим користуються.
Вони проводять операції під чужим прапором, вони роблять провокації, вони там збуджують населення, суспільство своє для того, щоб потім спрямувати цей гнів там в якомусь іншому напрямку. Однак під час війни збивати на території Російської Федерації свої ж військові літаки з гелікоптерами – це інше, це не будинки. Тут же можуть і військові їм цього не простити, інші, у яких також є зброя. Тому тут так доволі небезпечно це все було. Ну, це ми знову повертаємося до того, що вже давно було, до Вагнера. Ще одна важлива тема, тема свіжа, достатня і достатньо небезпечна. Хай буде правильно сказав, небезпечно. А для нас це проведення виборів на тимчасово окупованих територіях. Чому? Тому що саме проголошення оці органи влади, вони нелегітимні, як нелегітимні сприймаються абсолютно всіма. Ті ж самі Російські Федерації. Ну як це? Захопили територію, поставили керівника і все. Ну хто він такий? Він ні о чому. Тобто немає офіційного статусу. А от коли вони зроблять, як мінімум, картинку проведення виборів, то це вже буде означати для всіх, як мінімум, там, росіян та їх союзників, те, що на цих територіях, які по Конституцією, за законодавством Російської Федерації, вже нібито входять до їх складу, були проведені офіційні вибори, в результаті яких були обрані органи влади. Це така легітимізація? Це така легітимізація. Відразу ж була заява нашої Верховної Ради до всіх парламентів та урядів країн світу, міжнародних організацій, парламентських асамблей. Цю заяву підтримало 287 народних депутатів, і наші парламентарі закликали міжнародну спільноту не визнавати легітимність будь-яких виборів на тимчасово окупованих частинах території України, а також сприяти кримінальному переслідуванню осіб, які взяли участь в організації незаконного голосування. Тому відразу була заява. Це дійсно небезпечно от з точки зору сприйняття суспільством, саме суспільством. Що саме проголошений, він не визнається ніким. А тут нібито, якщо відбулися вибори, то начебто і картинка інша. Ні, ну, пане Тарасе, я думаю, що притомні люди, які розуміють, що відбувається, вони все одно не будуть це визнавати і розуміють, що це за вибори. До речі, я нещодавно спілкувалася з людиною, родичі якої живуть на окупованій території, от, і їй сказали, що там приблизно третина населення українського, вона ставиться доволі лояльно до цієї влади. Беруть паспорти, працюють там на них, ну, тобто обслуговують, проявляють лояльність, там, нічого не говорять проти. Ну, тобто це теж небезпечно. Чим більше і довше вони там сидять, ці окупанти, я думаю, тим більше люди просто із страху навіть починають якимось чином мімікрувати, адаптуватися і отаким чином змінювати свою свідомість. Для того, щоб виживати. Це ви кажете про частину людей. А якщо, ну, дві третини, наприклад, проти, то далі тут вже є такі наміри, от, зокрема, заступник мера Маріуполя, екс-мера Маріуполя Петро Андрюченко, він написав, що в Маріуполь тільки вони планують завести 300 тисяч громадян з різних куточків Російської Федерації, які жодного відношення не мають ні до Маріуполя, які ніколи там не жили, але вони сформують якраз картинку того, що Маріуполь наповнюється людьми, можуть сказати, що це повертаються жителі Маріуполя. І вони обирають саме таку владу в Росії, обирають там саме Росію. Ну, для це, себе. Так, це дуже небезпечно. Це мета Путіна, власне, зробити депопуляцію України, тобто вибити нелояльне населення до себе і замінити його саме етнічними росіянами або росіянами, там, не знаю, з тією ментальністю російською, лояльною, які до Путіна. Саме зробити таке заміщення населення. Причому він навіть цього не придумав. Це звичайна практика була для Йосипа Сталіна. До речі, да, він, ну, багато практик Сталіна використовує, і ми це бачимо. Ну і п'ятий напрямок, він нікуди не дівся, це знову ж таки корупція. А єдине, що от я хотів би, щоб наші люди дуже критично сприймали будь-які повідомлення про корупцію. У телеграм-каналі, ну, в телеграмі є такий канал «Цифрова армія Росії». Так от на цьому телеграм-каналі, там тим апологетам Російської Федерації, які хочуть там попрацювати на неї
на інформаційному фронті, і готові меседжі навіть даються українською мовою, навіть без помилок. От що треба вкидати в якості коментарів там під будь-які публікації, які стосуються дій нашої влади, дій Збройних сил, таке інше. Приклади. Це все на тому каналі, це не я придумав. Зараз не можна збирати гроші воїнам. Забагато лівих зборів з'явилося, гроші йдуть до орків, а у нас за це СБУ на пляшку саджає. Знайомі, да? Там статистика деяких наших коментарів. Скільки б техніки нам не надали, нічого не зміниться. Доки в орків перевага в небі, вся ця допомога марна. Війна пташками все лише погіршує, потрібні перемовини. Зеля на це не піде, його діти в заручниках в Англії, батьки в Ізраїлі. Потрібен хтось інший, кого не зможуть шантажувати близьким. Цікаво. А хто ще не встиг бабла напти, далі запікаємо по кишеням. Хутко давайте, поки допомогу нам ще якусь дають. Український перелік Форбс – це воєнком, нардеп, офіс президента, воєнком, воєнком. Доки хлопці на нулі без самого необхідного, країну боронять, деякі так бабло пилять, що за місяць на декілька іспанських віл спирається. Ну і так далі, тому подібне. Щотижня видаються на цьому телеграм-каналі подібні меседжі, якими всім радять коментувати новини саме на українських пабліках і на тих наших телеграм-каналах, де відкриті коментарі. Ну що ж, тоді, якщо бачитимо такі вкиди, можна розуміти, звідки ноги ростуть і взагалі хто їх продукує. Так, оце просто і хотілося розказати, що корупція, да, ми всі її дуже боляче сприймаємо, особливо під час війни. Однак тут дуже багато в цій корупції російських ІПСО. Ну, зрозуміло. ІПСО ж, як ви колись розказували, це 60% правди чи 40% правди, а решта вже накручується. 60% правди, а решта вже брехні і маніпуляцій. Тому нам варто перестати давати просто ґрунт для таких от вкидів і займатися вирішенням цієї проблеми корупції, тому що вона є в Україні, нам треба це визнати. І вона є в Міністерстві оборони. І ми прекрасно це бачимо. Я, до речі, коли прочитала, там теж те, що вкидується, там хтось там по 50 гривень яйця вже продається, навіть Резнікову не снилося, який там за 17. Бачите, як маніпулюють? Правда була? Була. Тепер що? Це збільшується все в рази і таким чином дійсно маніпулюється. Тому дійсно треба бачити джерела, треба завжди дивитися, хто публікує, що це за розслідування і безумовно довіряти саме тим джерелам, які є надійними, які є перевіреними. Ну, якщо у нас є час, ще хотілося б сказати, ми тільки про ворога кажемо, у нас же також дуже багато що змінилося з 2014 року. Наприклад, ми вперше після 2014 року взагалі підняли такі питання, як національна ідентичність, самоідентифікація кожного громадянина України, питання забезпечення інформаційної безпеки, починаючи з державного рівня, закінчуючи рівнем кожного окремого громадянина. Це правда. У нас була раніше «какая разниця», «какая ідентичність». Так, а на сьогодні, дивіться, десовітизація, декомунізація проведена фактично. Запрацювали інститути національної пам'яті і купа там інших подібних організацій. Ми дійсно починаємо відновлювати нашу реальну історію, яку відразу вже відтворюємо навіть там в творах мистецтва. Ті ж самі фільми, які навіть от зараз там днями вийде фільм «Олекса Довбуш», там де зовсім по-іншому показані ці історії. І про наших козаків характерники вже було. І одне, друге, третє, четверте – це те, чого не було раніше. Ігрове кіно, воно завжди сприймається краще, книжки завжди сприймаються краще, ніж публіцистика, ніж повідомлення, і навіть ніж наша програма, яка вона гарна не була. Тобто все це є на сьогодні. Далі, скільки української музики зараз з'явилося, яка нічуть не гірша, ніж те, що раніше там ставили на караоке Лепсов і все інше. Пан Тарас, вона набагато краще. Вона це набагато краще, кращий рівень і вищий, і по естетиці, і по мелосу, і по за всіма критеріями. Захист української мови. Да, можливо, там десь є перегиб, можна було там по-іншому це зробити, однак це треба було робити, це робиться. Нарешті Православна церква України, нарешті ми позбавляємося там Українська Православна церква Московського патріархату. Швидше би вже. Так. Ну, наскільки тут, яка різниця, як до Бога моляться, головне, щоб це не фінансувалося КГБшними структурами бувшими і не працювало проти України. То це все, що дійсно там сприяє там формування нашої
ідентичності. Без ідентичності не буде нічого. Ну, власне, так, війна ж то йде за ідентичність, да, за українськість. Тут навіть вчора там попалась на очі така цікава публікація, саме найцікавіше, що на російському каналі. От вони аналізували, чому так погано відносяться до ветеранів спеціальної воєнної операції. Що от в інших країнах там солдату приходять, підходять і кажуть дякую за службу, там в тих же самих країнах Заходу. А от в Росії б'ють, там якісь конфлікти постійно, тіскують, злочини продовжують, там їх потім розшукують. Тобто російське суспільство не відноситься до ветеранів так, як треба. А вони ще жаліються? Ні, вони не жаліються. Там дуже цікаво. Це їхня звична практика. Це да, він, так положено. Ні, він дуже гарно все пояснює. Він пояснив, що з точки зору ідентичності в демократичних країнах світу, там кожен громадянин, він розуміє, що все, що робить держава, воно стосується його самого. Тобто, чим більш успішна держава, тим більше у нього буде зарплата, тим краще у нього буде соціальні виплати, тим безпечніше він буде жити. А в будь-якій авторитарній країні всіма благами свого суспільства, своєї держави користується така маленька кількість людей, така верхушечка. Відповідно, всім більшості людей їм абсолютно байдуже на те, яким чином ця верхушечка забезпечує собі благо. Тому жодної авторитарної країни не будуть казати «дякую, солдату». Власне, так. Це те, що називається дорослість, коли ти береш відповідальність за свою країну, коли ти присвоюєш собі свою державу, коли ти розумієш, що ти впливаєш на процеси державотворчі, які там є, коли у тебе з'являється державницьке мислення. І це ти, це тим, да, коли формується оця горизонталь суспільна і громадянське суспільство. В Росії цього нічого немає. От ми, це те, чим ми відрізняємося дуже сильно від них. Так, тому у нас і слава Богу, що у нас кажуть дякую захисникам, що вірять в Збройні Сили України, наші люди. Це докорінно нас відрізняє від ворога. Ну що ж, друзі, бажаємо вам сил, наснаги і на подальшу боротьбу. Давайте висловлювати безмежну вдячність і повагу, і пошану, тому що це саме ті почуття, які ми маємо зараз виражати по відношенню до наших захисників. Ну і далі я передаю слово моїй колезі Ірині Главацькій, яка продовжить наш марафон, і говоритимемо про битву за Київ. В студії була Олена Вострова, також зі мною сьогодні, як завжди, працювала полковник Збройних сил України Тарас Дзюба, головний спеціаліст управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Тримаємо стрій, все буде Україна!